авторські, антикварні, колекційні. Усе це про експозицію у єдиній в Україні галереї «Ляльок». Її двері відчинили для відвідувачів у 2019 році. Власниця каже, надихнулася на створення такого арт-простору на виставках авторської ляльки. Я була на міжнародних виставках, на всеукраїнських виставках. І спіймала себе на думці, що в нас нема того простору, де наші лялькарі могли б виставляти свої роботи на постійній основі. Не періодами 3-5 днів, а щоб це були постійно діючі експозиції. Коли галерея тільки відкрилась, тут представили свої роботи 17 майстрів. Сьогодні виставляються вже 42 лялькарі з усієї країни. Експозиція також доповнюється картинами, де у головній ролі – лялька. Це і репродукції полотен відомих майстрів минулого, і роботи сучасних запорізьких художників. А образ з цієї картини настільки сподобався власниці, що вона втілила його у своїй роботі. Діапазон колекції музею широкий – від сучасності до антикваріату. Представлено як радянські часи, так і експонати 19 століття. Наприклад, оці ляльки-аксесуари. Завжди кажу гостям галереї, якщо вам щось не потрібно, не поспішайте це викидати. Краще віддайте до музею у будь-якому стані. Я знаю, як реставрувати, я вмію і зможу довести експонат до досконалості. Наприкінці екскурсії відвідувачів чекає приємна несподіванка – намальована дельфіном картина, біля якої начебто збуваються бажання. Відвідати музей можна щосуботи з 11 ранку. Вхід вільний.